Мені подобалося дивитися на тебе, а тобі подобалося мене бачити. Дивно, я ніколи не вважав нас парою, бо пара – це коли тільки я і ти. А мені здавалося часом, що зі мною живуть дві різні людини. В один момент переді мною ти справжня, яку знав і любив, а в іншій ніби тебе охоплювало якесь тривожне почуття. Щось, чого я не міг збагнути, з чим не міг порозумітися. Я не хочу боротися із тобою далі, я не такий хлопець, я просто хочу бачити, як ти усміхаєшся. Ти давно усміхалася?